Бо Слово говорить, що Отець Небесний посилає дух сина свого, який взиває Ава отче Слава тобі Господь Бог мій! Чи взиває цей дух в тобі, Ава Отче? А якщо взиває, чому живеш не по благодаті? Чому не повірив в те, що Бог створив, зробив і дав? Чому не повірив в це єдине слово, яке сказано на Христі було в кінці Ісусом Христом? Звершилось? І часто думають, що звершилося Христос все сказав, я вмер. Ні, дорогенькі, звершилось не це. Звершилось, що Царство Боже прийшло на землю, явилось і передане людям, що діла дьявола переможені, що благодать вступила в силу. І хто увірує в це, того будуть супроводжувати чудеса і знамена. Ви хочете без благодаті, щоб були чудеса і знамена. Не буде такого. Не буде ніколи. Якщо ти відкидаєш благодать, живеш під законом, ти не можеш бути навіть зцілений. Чому? Бо тільки через благодать, тобто те, що дано нам Богом, приходить до нас зцілення. Через благодать приходить до нас і спасіння. Алілуя! Тільки через благодать. Чому люди відкидають благодать? Чому вони не вірять в те, що зробив? Бог через Ісуса Христа. Адже ж той прийшов на землю, виконав закон, явив, що? Явив силу, владу, забрав цю силу владу, переміг дьявола на Христі і дарує нам що? Свою кров, яка має силу омити тебе від всякого гріха, щоб ти перестав оце кричати: Боже, прости і помилуй, і помилуй, і прости. Він простив, Він забрав всі гріхи. Ти маєш увірувати в це. Да, Щоб прийти до Бога, ти повинен визнати, що ти грішник. Дивлячись на Ісуса Христа, любий грішник, навіть той, що каже, то я нічого не грішу, я нічого поганого не роблю, нікого не вбив, нічого не вкрав. Скільки раз ми чуємо, вони кажуть, я кращий, я ліпший. А що я такого поганого роблю? Я такий, як всі, навіть кращий. Ви подивіться на інших. А ти подивися на Христа. І все стане на свої місця. Благодать Господа нашого. В ній є сила. Сила дана нам Богом. Це дар Божий. Заслужити благодать неможливо. Ви не можете заслужити ні спасіння, ви не можете заслужити, ні зцілення, ви не можете заслужити ніяких чудес, знамен. Ви нічого не можете заслужити, ні, щоб прокляття пішло від вас. Як би ви не робили? Що б ви не робили? Як би ви не вимагали в Бога? Як би ви йому не клялися в любові, не увірував, що ви нічого цього не можете. А якщо увірували, то в те, що вірите, те й будете мати. Адже так сказано: все, що вірите, будете мати. І тут Бог являє благодать. Дар Божий. Дар Божий. Дар Божий. І від нього відвертаються люди від цього дару. Чому? І я теж так жив, бо не знав. Я чесно вам кажу, чого люди ходять в церкву, знаєте, щоб іти за вами, за священниками, за парохами, за просвітерами, я не знаю, за єпископами, за тими самими старшими. Ні. Вони йдуть в церкву, щоб йти за Ісусом Христом. Вони йдуть в церкву, щоб що? Мати хоч якісь відношення з Богом, щоб мати спасіння і отримати від Бога якісь нужди, які в цієї людини є, щоб ці нужди, що Бог якимось чином вирішив. Чому люди йдуть в церкву? Вони йдуть послухати, так? А що вони слухають в церкві? Про благодать. Ні, вони чують весь час, і діти не грішіть, ви грішні. Вони чують завжди і повсякчас, що виконуйте заповіді Божі. Самі ці люди, які до того взивають, навіть не розуміють до Кінця, що кличуть людей під прокляття. Бо закон це і є прокляття. Ісус Христос, ви знаєте, зараз, Одні написали, що Ісус Христос не прийшов відмінити закон. Він прийшов виконати. Я згідний. Якби, давайте логічно подумаємо, якщо б Ісус Христос взяв і відмінив закон, то Він би його і не виконував, так чи ні? Значить, Він не може відмінити закон, він прийшов, щоб що закон виконати. Він закінчує закон. Остання заповідь Божа відбувається на Христі, коли Він каже, ось мати моя, тобто він піклується про мати свою. Він виконує сповна всі 10 заповідей. Людина до того часу, з того часу, як Мойсей приніс цей закон і дав людям, з того часу ніхто, ні один чоловік не виконав закон і не може виконати. А саме головне, що. Біблія чітко говорить, що як ти порушуєш бодай один пункт закону, це є смерть, другого шансу немає, тільки один. З Богом жартувати не треба. А от по благодаті, ви скажете, що треба грішити, ну, відверто кажучи, це всі задають це питання. Якщо ти не народився згори, якщо ти не прийняв любов Божу, ти будеш завжди. Поразці. Ти маєш прийняти любов, любов в Божу. Чому? Бо коли ти народжуєшся згори, Бог каже: Я не згадаю тобі гріха. Ти омиваєшся кров'ю, Божою, кров'ю Ісуса Христа від всякого гріха. Дух Христа в тобі. Тобі не хочеться грішити. Тобі хочеться жити в любові, в мирі. Ти противишся всьому, що. Не від Бога йде. Ти навіть не розумієш, чому? Тому що в тебе розум Христа, бо так написано. Але щоб цей розум почав працювати, тому що в тебе ще закладене то твоє старе, ти повинен оновлювати свій розум. Все написано. Нам потрібні вчителі. Ну, от вчителів і не стало. Вчителі залишились тільки для тих, щоби вивчити на священника чи вивчити на якогось там діяча. Зараз з'являються якісь певні школи. Але ці школи не дають що свободи людям. Вони розказують про Христа, вони кажуть вже і про покаяння. Вони його вже говорять, починають говорити, що треба підтвердити оце дитяче хрещення, підтвердити водним хрещенням дорослим. Я перепрошую. А ви скажіть мені, як підтверджувати брехню? Це правильно? Бог буде задоволений цим. Ні, дорогенькі, треба зріктися гріха. І отак слухають, приходять в церкву, справді, і сюди приходять люди. Слово їх надихає. Вони наче приймають його і думають, Боже, справді ті, хто не народилися згори, вони виходили сюди і визнавали, що вони грішні, і приймали Ісуса Христа, кличучи його? куди? В серце своє. І обіцяли йому бути вірними все своє життя. Коли чують люди, Приходять сюди і чують, що Бог дає нам право покласти руки на і зцілити людину, всі хочуть зціляти. І це теж надихає слово, Боже мій. Якщо чують, що прокляття розрушується іменем Ісуса Христа, що ти можеш розв'язати і зв'язати, і все, що ти розв'яжеш тут, на землі, буде розв'язане на небі. І коли розв'язуєш цю людину від цього прокляття, від тих ворожок, як вона ходила. Але нам. Ми не виходимо повністю з під прокляття, тому що часто людина далі живе по закону. Ви знаєте, навіть я трошки такий зроблю відступ, навіть коли людина вірить в благодать і приймає благодать, вона хоче використати благодать по закону. Знаєте, в чому це полягає? Я вірю, Господи, що я покладу руки і хтось буде зцілений. А цей чоловік бере і не зціляється. І ти вимагаєш в Бога, Бог, як це? Я ж роблю, я вірю в благодать. Ти повинен зробити. Знаєте, в чому помилка? Він не повинен зробити вже все зроблено. Благодать є в тому, що все зроблено. І віра наша в благодать і дія, коли ми віримо в те, що вже відбулося, тобто звершилося. Ось про що говорив Ісус Христос.